І далі у випуску огляд подій 9 і 10 вересня, коли Дніпро святкував поки що 241-ю річницю із дня свого заснування. Іншої більш ранньої дати ще офіційно не затвердили. Тож мусимо керуватися Брежнівською. У день міста поблизу цирку дніпряни били посуд. На щастя. За дві акції розтрощили понад 4 тисячі тарілок і чашок. Посуд роздавали безкоштовно, його попередньо зібрали самі городяни. Свій внесок зробили і заклади харчування, а прибирали все потім комунальні служби. Схожий захід уже проводили у 2014 році для молодят. Цього разу запросили всіх і назвали акцію «Тарілка щастя». А все тому, що дніпрянам видавали фломастери. Кожен міг написати на посуді своє побажання. Дійство, на перший погляд, безглузде. Утім, психологи кажуть, корисне для виходу негативної енергії. Замість неї має з'явитися ейфорія, полегшення, радість і щастя. Написала на тарілці «Хай погане звільнить місце хорошому». А моя дитина написала «Миру мир, хай буде мирне небо не тільки над Дніпром, а над всією Україною». Написала, що я сама успішна, щаслива, красива. Благополучие и достаток семьи. Написал еще жену. Искренне улыбок от Ксюши. Хочу миллион подписчиков. Завжди в Україні є така давня традиція бити посуд. Кажуть, бити посуд – це на щастя. Тому ми сподіваємося щастя. Боже, Боже! Народ, разбираем чашки. Спонсор мероприятия – детские садики города. Бьем посуду. Владик, давай.